Вітаю глядачів! Ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер». Сьогодні ми спілкуємося з Наталією Бондаренко, головою громадської організації «Фундація підтримки осіб старшого віку «Вік щастя». Пані Наталія, вітаю вас у нас. Вітаю. Знаю, що ви у нас не вперше, але загалом у Кропивницькому ви відносно нещодавно. Розкажіть, будь ласка, як фундація опинилась саме тут у нас і чим вона займається зараз у Кропивницькому? Впродовж 5 років ми здійснювали свою діяльність у місті Слов'янську і поширювали свою діяльність на Донецьку область. В силу того, що зараз Донецька область – це зосередження бойових дій, звичайно, ми змушені були евакуюватись. Ми приїхали ось у місто Кропивницьке, чому дуже раді, бо отримали тут підтримку партнерів, підтримку людей, з якими ми працювали. Це Гончаренко-центр, який допоміг нам продовжувати свою роботу. Громадська організація «Фундація підтримки осіб старшого віку «Вік щастя» – це організація, яка допомагає людям поважного віку повірити в себе, жити активним життям. Ну, це, так знаєте, активне та здорове довголіття. Також знаю, що вже там частина проєктів реалізується, і кропивничани і переселенці, які знаходяться зараз тут на Кіровоградщині, вже встигли долучитись до них, так? Розкажіть, будь ласка, трішки більше про ці проєкти, які вже встигли у нас реалізувати. Дивіться, ми змогли евакуювати з нашого простора, з міста Слов'янська, 10 комп'ютерів. Тому, дійсно, це дуже важливо. У нас там була комп'ютерна школа. В силу того, що у нас комп'ютери є, ми попросили і нам пішли на зустріч в Гончаренко-центрі. Ми відкрили комп'ютерну школу. І кропивничані, як місцеві мешканці старшого віку, ще раз наголошую, віком 50+, так і ті, хто сюди переселився, переселенці, біженці, долучаються до цих, до цієї школи. Бо зараз у вік діджиталізації неможливо просто жити і не бути долучений в якийсь онлайн-простір. Що стосується здорового способу життя, це і здоровий спосіб життя, і, знаєте, така психологічна підтримка – це наші групи скандинавської ходи. Ми ходимо у парку Ковалівському 2 рази на тиждень. За допомогою Гончаренко-центру ми змогли купити палки для скандинавської ходи. Ці заняття безкоштовні. І, знаєте, це так дуже надихає. До нас доєднуються люди із Сєвєродонецька, із Маріуполя, із Харкова, із Краматорська, із Слов'янська. І зараз ця група вже зросла, більше 20 осіб ми збираємося. І це не тільки фізичне навантаження, це і спілкування, це і інтеграція переміщених осіб у громаду. Бо вони тут знаходять собі друзів, вони знайомляться, вони трошечки, знаєте, відволікаються від тих новин, які ми зараз маємо з Донецької і Луганської області. І це дуже важливе таке направлення нашої діяльності. Ну, загалом, ми з вами зібрались тут, тому що ваша фундація, вона розпочала ще одну ініціативу, так, вже направлено більше на психологічну підтримку українців, переселенців поважного віку. Розкажіть, будь ласка, яка буде здійснюватись робота у цьому напрямку? Це будуть онлайн-тренінги, будуть якісь консультації, групові заняття для українців? Так, ми розпочали проєкт «Психологічна підтримка людей поважного віку». Це буде, знаєте, ми залучили дійсно люди, які виїхали, які все життя чогось там дбали, будували, і зараз змушені все це покинути і кудись поїхати, це дуже важко. Дуже важко це сприймати, особливо потерпають люди старшого віку, бо це, ну,
якщо молода людина, вона може, знаєте, ще, ну це також важко і молодій людині, але, знаєте, людині старшого віку, це, ну, поставити хрест на всьому своєму попередньому житті, це страшенно важко. Тому ми зініціювали такий проєкт психологічної підтримки людей поважного віку. Ми за допомогою експертів-психологів залучимо на навчання психологів, соціальних працівників, громадських діячів, тих, хто працюють в переселенських пунктах, або вони долучені до діяльності з людьми поважного віку. І ми декілька днів будемо вчити програму, яка називається «Подолання травми. Техніки зцілення, відновлення своїх психологічних ресурсів». І ця програма, вона буде спрямована на людей поважного віку. Після того, як люди, які долучені, які приїдуть сюди в Кропивницький, опанувати цю програму, вони роз'їдуться в свої громади, де вони зараз знаходяться, і за супервізією нашого психолога-експерта, за допомогою нашого психолога-експерта, будуть впроваджувати ці техніки там на місцях. Таким чином ми охопимо більше людей, зможемо допомогти більшій кількості, бо люди переселились не тільки в Кропивницький, вони переселились в різні місця. І вони всі потребують допомоги, вони всі травмовані, вони всі потребують підтримки, психологічної підтримки для того, щоб відродитись, відновити свої ресурси і жити далі. Ми страшенно вдячні федеральному уряду Німеччини, який погодився з нашою аргументацією, і цей проєкт фінансується якраз федеральним урядом Німеччини. Пані Наталія, я правильно розумію, що ці експерти, які будуть навчені, вони будуть працювати на теренах різних громад, не лише Кіровоградщини, але і загалом інших областей України, де зосереджені переселенці? Знаєте, зараз люди з Донецької, Луганської області, вони роз'їхалися в різні міста в Україні, але проєкт буде все ж таки виконуватись в Україні, не за кордоном. Вони роз'їхались в різні регіони, в різні міста, і ми будемо зосереджуватися в різних регіонах, там, де є багато переселенців, людей поважного віку, і будемо з ними працювати, проводити такі, це групи, де люди будуть опановувати ось ці техніки зцілення для того, щоб подолати травму, для того, щоб відновитись, для того, щоб, в тих умовах, в яких ми зараз живемо, побачити своє майбутнє. І ще хочу сказати, наш то проєкт спрямований на людей поважного віку, але будь-яка людина, вона живе з сім'єю, в сім'ї, загалом, там, якщо вони навіть на відстані, у них є сім'ї, є діти, є онуки. І я так думаю, що проєкт допоможе і сім'ям, бо, коли людина в ресурсі, вона може допомогти сім'ї, своїм дітям, своїм онукам жити, працювати, якось переналаштовуватись в тих умовах, в яких ми зараз живемо. Пані Наталя, за вашими особистими спостереженням і вашим досвідом, після того, як ви здійснили релокацію, яка це може бути психологічна підтримка для людей, яким доводиться в дорослому віці починати життя з нуля? Тобто це ж не лише психологи, правильно, можуть їй надати, тобто може оточення, може сама людина якось себе розрадити, можливо, я не знаю, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, можливо, наші глядачі, які зараз нас дивляться, вони можуть також якось себе підтримати в цій ситуації? Ви знаєте, ті люди, які долучаються до нас, до наших заходів, вони
так потрошечку вони відновлюються, потрошечку вони вливаються в громаду. Вони, розумієте, знаєте, оця тривожність, яка є у людини. Але подолати цю тривожність можна діями. Діями. Вони залучаються у волонтерські центри, вони фасують ті сушені овочі, вони плетуть сітки у бібліотеці, вони ходять, тобто коли людина щось робить, комусь допомагає, саме таким чином вона, знаєте, вона усвідомлює свою причетність до того, що вона допомагає своїй державі. І саме таким чином відновлюються ці ресурси. Не стояти осторонь, не сидіти там і не скніти, а виходити до людей. Наші дуже допомагають ось ці групові... Ми в театр ходили, слухайте, ну це так круто, почав працювати театр Корифеїв. Ми зібралися, 15 осіб, я на всіх купила квитки, ми ходили в театр, дивилися виставу. Тобто ось такі події, вони допомагають людині відновитися своєю потрібністю. Вони на волонтерських центрах, це їхня потрібність. З кимось поговорити, поспілкуватись, подивитись вистави, пройти скандинавською ходою. Це ось ця психологічна підтримка, да? Вони знаходять друзів, вони інтегруються в громаду. І такі речі, вони навіть на наших курсах комп'ютерних, да? Вони там один одні щось допомагають, щось там підказують. І потім дивлюсь, діляться телефонами. Ну, це класно. Вони адаптуються в Кропивницькій, адаптуються до тих умов, в яких вони зараз знаходяться. І інтегруються таким чином. Інтегруються, звичайно, так. Да. І кропивничани їх задоволенням приймають, підтримують. Кропивничани також. Адже через такі стосунки місцеві мешканці також, знаєте, мають можливість допомагати, мають можливість долучатись, мають можливість вносити свій вклад в нашу перемогу. Пані Наталя, як можуть знайти вас ті, хто зараз нас дивиться і відчуває, що ось їм хочеться, їм необхідно, їм потрібно до вас долучитися? Звичайно, я всіх запрошую. По-перше, я хочу сказати, що у нас немає такої, знаєте, ще локації, де ми б там могли збиратися. Я думаю, що це в нас ще буде. Але у нас дуже активні наші сторіночки на Фейсбуці. Це сторінка Фундація підтримки осіб старшого віку «Вік щастя». Це наша група «Вік щастя» на Фейсбуці. Вони активні, вони швидко знаходяться. І хочу сказати, що стосується цього проєкту «Психологічна підтримка людей старшого віку», то інформація про ці проєкти розташована на онлайнових майданчиках «Ресурсний центр ГУРТ» і «Громадський простір». Запрошуємо психологів, соціальних працівників, громадських діячів, які готові працювати з людьми поважного віку, заповнювати реєстраційну форму, долучатись, і разом ми будемо робити з вами дуже гарну справу. Обов'язково. Дякую вам за цю інформацію. Нашим глядачам нагадаю, що в ефірі інформаційного марафону «Непереможний вітер». Ми говоримо про те, як Кіровоградщина, на Кропивницькій і українці загалом роблять все для того, щоб наблизити нашу перемогу. Залишайтесь з нами.